Прикупив ще ось два таких швелери 12-х і 2 квадратних труби будуть на ножки і шпилька. Привіт усім моїм підписчикам і просто хто в гості до мене завітав. Вітаю вас на своєму каналі. Ось такий наборчик підзібрався, забрав токарні роботи в токаря. І тепер хочу приступити вже до робіт. Так і чешуться руки, щоб вже щось почати робити. Ну що, з Богом! Приступаю до ножок. Лапи, щоб були тут заокруглені, щоб не було цього гостряка. Отакого. Вроді би квадратне гарно буде. Вирізав ось такий сегмент труби. Труба 80 на 80. Вирізав, зігнув. Буду варити.
Ну ось, друзі, перші вже якісь кроки по виготовленню станка вже є. Рама була зварена з 12-го швеллера. Прийшлось підрівняти края, тому як були трошки нерівні. Підрівняв края, посверлив отвори, поскручував шпильками. Наморочився, звичайно, поки виставив оцей зазор між швеллерами. Шпильками потрібно було відрегулювати оцей точний зазор. Але трошки помоявся, покрутився. Результат є. Виставив. Ну що, давайте зробимо короткий огляд зроблених робіт. Значить, ось така рама. 1,60 м довжиною. Труба квадратна. Швеллер 12. Труба квадратна 60х60. На ножки 80х80. Ось так було все зварено. Позачищав. Скрутив між собою раму шпильками. Порізав ось так шпильки. Скрутив, зробив тут зазор. А тут я зробив ось так. Підрізався і вони лежать на ногах. Тут зварена така площадочка і прикручена болтами. Тут заварив швеллером. А з цієї сторони заварив уголком 70х70.
Переходжу тепер до передньої бобки. А ви не перемикайтесь. Поїхали далі. Мужики, робота кипить. Ось такий наборчик підзібрався для подальших робіт. Переходжу до двигуна. Уже прикріпив передню бобку. Намоявся я, звісно, поки я її виставив, але результат є. Ну що, зробимо короткий огляд. Ось так стала передня бобка. Зробив допоміжне кріплення. Тому як трошки побоююсь чугунний корпус, ну, не дай Бог, може одірве, зробив таке кріплення ще допоміжне. Вирізав з куска труби сотої, приварив дві шпильки і прикрутив. Ось так всередині зробив таку розкосину на всякий випадок. Ось так бабка стала. Так, що в нас тут? Є двигун. Під двигун цей із старого станка осталось, я його трошки підшаманив. Тут дещо трошки підварив, підморочився там. Це хочу зробити із старого такої коловорот, дрелька. Хочу зробити натяжний механізм. Це також до нього 2 болти. Подивимося, що з цього вийде. Не перемикайтесь! Продовжуємо. Не підійшли мені ці болти. Я трохи надіявся на них.
вони виходять трохи короткі, не вистачає ходу. Рішив нарізати шпильку. Знайшов пруток на 16. Наріжу зараз різьбу сом і тоді приварюю. Personne n'a besoin de me voir. La résistance de l'amour. Résistance de l'amour.
Ну ось, частина робіт вже була якась зроблена. Давайте коротко пробіжимося по зробленим роботам. Була зварена рама з 12-го швеллера. 1,60 м я хотів, щоб вона була довжиною. Щоб десь заготовка вміщалася десь приблизно метр. Може колись якісь балясини будуть точитися, може ще щось. Значить, була зварена рама. Це по-перше. По-друге, виставив я передню бобку. Потім приварено кріплення для двигуна. Також я прикрутив уже і двигун. Зробив я натяжний механізм. Залишається ще зробити задню бобку, підручник. Потім потрібно зробити проводку, підключити двигун. Ну і покраска. І фактично всі роботи вже будуть готові. Але на превеликий жаль, я якось прийдеться розтягнути на дві частини. Тому як я дивлюся, що в одну частину я просто не можу вмістити такий обсяг робіт. Робіт дуже багато. Хотілося б наче викласти більш детальніше, але бачу, в одній серії якось воно не виходить. Тому якщо серія займе годину, то хто це буде дивитися? Тому більше всього, що прийдеться розкластись на дві частини. В першій частині будуть оці роботи, а в другій частині я вже тоді покажу там задню бабку, як роблю там підручник, підключаю двигун, ну і покраска. Все, всім дякую. Ждемо другої частини з нетерпінням. Вам видержки. Всім дякую. Удачі. Пока.